Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії Одинської міської ради 8 скликання з питань закону та регламенту депутатської діяльності та етики соціального захисту населення та гуманітарних питань. Хочу ще раз попередити, що ведеться відеозапис. Додав, що буде оператором цього висловлення, поведінці і так далі. Так, порядок де кворум для того, щоб розпочати засідання постійної депутатської комісії є. Із 8 присутні членів депутатської комісії, присутні 5. Тобто кворум для початку роботи у нас є. Порядок денний, шановні колеги, порядок денний роздано кожному. Скажіть мені, будь ласка, всі ви отримали? Так. Депутати, всі отримали. Хто за те, щоб далі проект порядку денний взяти за основу, прошу голосувати? За. П'ять чоловік проголосували за. Хто за те, що даний порядок денний затвердити в цілому, прошу голосувати. Дякую. Два, п'ять чоловік. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про погодження структури та граничної чисельності працівників комунального некомерційного підприємства Ягодинської міської ради Ягодинська центральна міська лікарня на 2025 рік доповідає Нескорожений Вадим Сергійович, директор комунального некомерційного підприємства Ягодинської міської ради Ягодинська центральна міська лікарня. Будь ласка, Вадим Сергійович, вам слово. Стало 373. Це полегшить і фінансування зараз і змінить і функціонування. Шановні колеги, лікарів ми взагалі не вимогали, а в майбутньому там трошки передивимося середній молодший персонал. Ну, Вадим Сергійович, скажіть конкретно, щоб ти поводив всяких телефон, скажіть, що яка це категорія, там господарка, фінансово-господарка, яка, який блок? Там розслідно, там і з фінансово-господарської, і з адміністрації будуть знято декілька бухгалтерій. Також з... Ну, у проєкті рішення є це? Так. Є це? Є. Бо я вже це знаю, а я просто прочитав. Але я старався так, щоб не вплинуло на функціонування. Шановні колеги, є запитання до Вадима Сергійовича? Хто за те, що дане питання прийняти за основу і цілому, прошу голосувати? Визначаємося. Дякую, те, що ви проголосували за. Переходимо до розгляду другого питання. Про погодження структури та граничної чисельності працівників комунального некомерційного підприємства Ягодинської міської ради Ягодинський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2025 рік. Доповідає Корнієнко Інна Василівна, заступник директора економічних питань. Прошу. Конечно, численности нашего заказа за 5 лет можно заказать импульсу 157 штатных подрыв на линии всего поточного рода. Короче, ніяких не відбувається. На сьогодні ці посади займають 139 фізичних осіб. Їх 112-55 фінансуються із служби здоров'я, решта це не дуже. Це наші перші курси, перші курси, перші курси, перші курси, перші курси, перші курси. Є вакансії? Є вакансії. На сьогодні по структурному підрозділу по каналі є підтори ставки, поки вони не планували займатися. І по лікарям є вакансії. Сімейні лікарі. Є запитання? Ні. Шановні колеги, хто за те, що дане питання взяти за основу і в цілому, визначаємося.
Дякую, 5 депутатів підтримано. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Ягодинського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг на 2025 рік доповідає Лисенко Людмила Васильівна, виконуюча обов'язки директора Ягодинського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Прошу вас. В нашому закладі в зв'язку з тим, що ми прив'язані до кількості підопічників, які ми обслуговуємо, то на слідуючий рік у нас зменшення буде 3 одиниць. Це швея, касир і працівник обслуговування форму. Було 93,5, буде 95 на слідуючий. Є запитання до Людмили Васильівни? Ні. Місця є? Що ви кажете? Для вас? Зараз, чернівці, це зараз у нас 20 чоловік, при тому, що ми можемо 23 обслужити. І у Капустинця 20, розраховано на 23. Капустинця 6 людей на платній основі, це 11,466, троє внутрішньо переміщених осіб, а решта люди похилого віку і інваліди. Шановні колеги, є ще запитання до Людмили Васильівни? Хто за те, що дане питання взяти за основу і в цілому, прошу визначатися. Дякую. 5 хвилин. Переходимо до розгляду наступного 4-го питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Центру соціальної служби Ягодинської міської ради на 2025 рік. Доповідає Твердохліб Оксана Юріївна, виконуюча обов'язки директора Центру соціальної служби Ягодинської міської ради. Прошу вас, пане Юріївно. Збільшенням категорії населення, яке потребує соціальної підтримки, в Центру соціальної служби вводиться 2 штатні одиниці фахівців від соціального супроводу, ветеранів та дезінфікованих осіб. Яка зараз чисельність? Чисельність. Ну зараз яка чисельність? 4-5. Одиниць буде 9-5. Одна вже людина пройшла, так? Так. Конкурсний відбір. А хто прийшов? Капітанка Юлія Михайлівна. Психолог, де? Так, в школі. Вийдемо. В якій вона школі? Шановні колеги, шановні депутати, є запитання до Оксани Юріївни? Нема. Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу голосувати. Залишаємося. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження структури та граничної чисельності Ягодинського центру професійного розвитку педагогічних працівників Ягодинської міської ради на 2025 рік. Доповідає Миненок Оксана Вікторівна, директор Ягодинського центру професійного розвитку педагогічних працівників Ягодинської міської ради. Прошу вас, Оксана Вікторівна. Штатна чисельність на 25 рік залишається такою ж самою, як і була в 24-му, тобто 6 штатних одиниць, із них директор 1, консультант 3, бухгалтер 1 і адміністратор 1. Колеги, є запитання до Оксани Вікторівни? Немає. Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу визначатися. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Ягодинського інклюзивно-ресурсного центру Ягодинської міської ради на 2025 рік. Доповідає Пахар Олена Юріївна, виконуюча обов'язки директора Ягодинського центру професійного розвитку педагогічних працівників Ягодинської міської ради, що всі було сьогодні було. Будь ласка. Центру нашого та граничної чисельності угодно 25 рік 12 осіб. 12 працівників, включаючи і фахівців консультантів, і бухгалтера, і спеціаліста важливо зняти. А як він вас топить? Ну, машиніст, ті вставки. Сторож є, ну, а період допомогу автотуна переходять у... Тобі підпрацьовують. Сторожі, а він тоді як працює? От нього? Чи як? Ні, ну, топить по сутками. А це що 0,5? 0,5, а не... Сторожам добавляють, просто вони роблять. Так, почекайте, ну, сторожів їх є. Їх три сторожі.
і є машиніст спеціальні 0,5 ставки. Я їх запитую, що робить машиніст на 0,5 ставки? Я ж конкретно запитав. Ну, в графіку він там... Шурм там. Шурм там, скажи, куди тупляш? Якщо вони тупляш, що він там робить? Ні, вони там робить, Почекайте, я ще раз кажу, що він у вас робить? Ну, конкретно, можна сказати, я нічого такого не питаю. Тому що на 0,5 кругу сторожі під час опалювального сезону. Так, тоді що не сторожі? Як не опалювальний, так що? Що він робить? Він туди на опалює. Ні, ну, за цього він вже не у нас три сторожі, які зараз... І тут він вирішує. Ну, так, а що той машиніст робить тоді 0,5? Нема щас його. Так, а нам вже немає що? Нічого. Ні, не приймається. Ну, скажіть, живий є? Працює там людина чи не є? Немає. Працює наша просто. Вони мають на увазі посадову інструкцію цього машиніста. Що там? Не, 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 не. Я не маю. Я не маю. Спитали, що на 5. Якщо то, блядь, він не скаже, що може на 5 робити? Може, він запитання, наприклад, на сезі. Я то не знаю, що би пояснив. Скажи, на комісію розглядали. Значить, це у вас багато посади, але що багато це посади буде вас робити, це не знаю. Якщо будемо наглядати, якщо буде ставка, а то 5 не треба, то буде все. Ви до охоронця роздіжурюють, він запалено. Якщо прибирається службою, то вже приміщення в п'ятику чи п'ятику. Так хоча б вона, вибачте, працювала на повністю. Шановні депутати, пропоную дане питання винести на сесію Єгипетської міської ради, перед сесією уточнити 0,5 ставки машиніста. Зрозуміли? Що за те, що дане питання взяти за основу і сироп, що розсувати своєю поправкою? Визначаємося. До сесії завтра. Олена Юрівна, до сесії завтра. Сесія в 11. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Єгипетської дитячо-юнацької спортивної школи Єгипетської міської ради, стадіону Полоці Єгипетської міської ради та спортивної споруди стадіон Кристал Єгипетської міської ради на 2025 рік. Доповідає Датенко Лілія Геннадіївна, начальник відділу молоді та спорту Єгипетської міської ради. Прошу вас, Лілія Геннадіївна. Доброго дня, шановні депутати. Шановні колеги, в порівнянні з минулим роком, 24-м, структура всіх трьох цих підрозділів не змінилася. Єгипетська дитячо-юнацька спортивна школа – 22 штатні одиниці, стадіон «Полоць» – 7 штатних одиниць, стадіон «Кристал» – 5 штатних одиниць. Спортивний спорт один, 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 Штатні одиниці, це технічний персонал і це сама спортивна школа. Директор, інструктор, методист, тренер, викладач,
тренер викладач хореографії, завідувач господарства, медична сестра, сторож, провідник з ремонту будівель і прибиральник службових приміщень. Це 23 штатні одиниці тільки по спортивній школі. По стадіону «Колос» там 7 штатних одиниць, директор ремонтувальних площинних споруд, прибиральних територій, охоронники 3 одиниці і прибиральник службових приміщень. Також на спортивній споруді стадіон «Кристал» тут трішки помилочка, тут не 4 штатні одиниці, а 5. Там завідувач спортивної споруди одна одиниця, 3 охоронники і один ремонтувальник площинних споруд. А я тільки хотів сказати, що там же теж є ремонтувальник на Кристалі. Так, я ж кажу, ремонтувальник. Я хотів сказати, що ми щось не показали. Шановні депутати, є у вас якісь запитання, зауваження? Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу голосувати. Визначаємося. А ми ж не можемо пропустити. Ось ми ж питання стоїть. Ленкою, так? Ну, так. А щоб вона була в неї глянута, так? Аня? Так. А що, як тепер нам її зробити? Чекаю. Чекаю? Ну, так що. Зараз там чи ні? Ні, так, так. Зараз ми... Добре, ще. Винести його на порядок питання 12-го. Питання 12-те перенести на 8-е. Що це? Так, перепрошую. Питання 8-е перенести на 16-те, а 16-те питання перенести на 8-е. Хто за дані зміни, прошу голосувати. Визначаємося. Голосуємо. Визначаємося. Колеги. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання про затвердження програми для кривдників на 2024-2027 роки на території Ятинської міської територіальної громади. Доповідає експертів Оксана Юрівна, виконуюча обов'язки директора Центру соціальної служби Ятинської міської ради. Оксана Юрівна, Оксана Юрівна, програму я трошки орієнтуюся, ви розкрийте більше, чому воно саме це питання виникло. І тут це питання вніс, скажімо, яке було подання чи є? Питання було винесено органами прокуратури, справа в тому, що у нас збільшилася кількість повторюваних випадків вчинення домашнього насильства, гендерно-домовленого насильства. Метою програми є зміна поведінки кривдників на соціальну прийняту і на більш соціальну гуманну. Програма буде проходжуватися працівником Центру соціальної служби, а це наші проходжуватися Світлани Володимирівни після проходження
спеціального навчання. Програма буде впроваджуватися за рішенням суду. Лише суд може направити дитину на проходження цієї програми. Також можливе індивідуальне звернення. Програма розрахована, термін програми від 3 місяців до року, складається з 3 блоків. Це буде діагностичний блок, мотиваційний блок і лекційний блок. Робота буде проводитися як групова, так і індивідуальна. Будуть індивідуально розглядатися випадки і індивідуально буде відбиратися по потребі стосовно людини ця програма. Тобто, у мене дома дружина повніє. Так. Її будуть ще десь вчити там? Так. Викликається поліція. Поліція накладає припис. Спочатку це тривожний заборонений припис. Потім обов'язковий припис вже виноситься рішенням суду. Під час винесення цього припису кривдникам мусить накладати на проходження права надати. Окопують. Шановні депутати, є запитання? Немає. Є запитання до Оксани Юрійовни? Нема. Хто за те, що зараз питання взяти за основу і в цілому, визначаємося. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до додатків 4, 9, затверджених рішенням про затвердження змін до додатків 4-9 затверджених рішення Ягинської міської ради від 12 вересня 2024 року номер 5477-51-8 про затвердження фактичної мережі закладів освіти Ягинської міської ради на 2024-25 25-й навчальний рік. Доповідає Комаренко Світлана Олексіївна, начальник відділу освіти Ялтинської міської ради. Прошу вас, Світлана Олексіївна. Шановні депутати, шановні присутні, справа в тому, що у вересні місяці сесії міської ради було затверджено штатний розпис закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти. На сьогодні для того, щоб затвердити, у нас протягом цього періоду з вересня по листопад відбулися деякі зміни. Це в основному введення ставок асистента вчителя, асистента вихователя НПД. Це за запитом батьків, за довідками ІРЦ. Тобто ці зміни просто у деяких закладах, там виділено, що додавалися по ставці, по 4 ставки. Всі інші штатні одиниці залишилися без зміни. Тобто ми залишаємо все по закладах освіти, все те, що було, і додаємо ще асистентів вчителя і індивідуальне навчання там залишилося. Шановні колеги, є запитання до Світлани Олексіївни? Ну, в принципі, ми на процесі попередніх засідань і комісії, і сесії, ми ці питання розглядали, ми їх виводили там ставки асистентів, це те, що тільки що вам нам говорила Світлана Олексіївна. Тому, якщо є запитання, будь ласка, до Світлани Олексіївни. Ми тоді визначаємося за основу і в цілому. Дякую, 5 прийомів запитів. Шановні запрошені, якщо ваших питань немає вже наступних на розгляд, то ви можете бути вільними. Дякую вам, що ви це зібрали. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів освіти Ягинської міської ради та структурного підрозділу відділу освіти Ягинської міської ради на 2025 рік. Доповідає Комаренко Світлана Олексіївна, начальник відділу освіти Ягинської міської ради. Ця таблиця, по суті, те саме, що було на попередній таблиці, тільки те, що ставки педагогічних працівників і ті ставки, які вводяться заробітниця бюджету, вони разом об'єднані і виписані ті, які штатні один. Тобто це попередня таблиця, тільки те, що... Шановні колеги, є запитання до Світлани Олексіївни. Ще раз вам уточняю. Ця чисельність, вона добавлена тими працівниками, які були внесені на попередній сесії, це маєте на увазі там
Зрозуміли всі? Якщо є запитання, будь ласка. Немає, хто за те, щоб дане питання взяти за основу і в цілому, прошу голосувати. Визначаємося. Наступне питання. Про внесення змін до додатку 4 справ комісії з реорганізації юридичної особи з відключинського навчально-виховного комплексу. Загальноосвітні школи 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, Яфарсадок, Ягатинської міської ради та юридичної особи Сосниківського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, Яфарсадок, Ягатинської міської ради до рішення Ягатинської міської ради від 27 травня 2021 року номер 658-09-8. Доповідає Світлана Олексіївна Комаренко, начальник відділу освіти Ягатинської міської ради. Прошу вас. Шановні депутати, у 21-му році була закрита Сокунківська навчальна заклад. І до цього часу вийшло так, що її не закрили як юридичну особу. До цього часу не могли зібрати документи в цій школі, тобто були проблеми із архівом. На сьогодні ці проблеми ми вирішили для того, щоб її закрити у державному реєстрі цю школу як юридичну особу, бо її взагалі немає. Значить, там у комісії була годна подана реєстр. А так як вона звільнилася, то її повняли на навчання. Питання заключається в тому, шановні колеги, що в зв'язку із тим, що Гутник Валентина звільнена, і вона не може бути, звичайно, членом цієї комісії, бо вводиться нова сюди людина, і відповідно ми знову повинні перетвердити цей склад комісії, щоб ви зрозуміли, що він вже цей склад комісії він існував, просто зараз йде певні зміни. Тому ми написано зміни до додатку. Є запитання в когось? Хто за те, що зараз питання взяти за основу в цілому, прошу голосувати. Визначаємося. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про утворення конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Ягатинської міської ради Ягодинська центральна міська лікарня та затвердження її складу. Доповідає Помазун Сергій Сергійович, перший заступник Ягодинського міського голови. Прошу вас. Доброго дня, ще раз, шановні депутати, присутні. Дану конкурсну комісію потрібно утворити для того, щоб обрати членів наглядової ради. На жаль, це не так просто знайти цих членів наглядової ради, тому вже вдруге. Виносимо це питання, тому що всі необхідні заявки ми були подавали, оприлюднювали заяви, збирали матеріали, але звернень так і не було. Тільки після того, як ми почали самі обдзвонювати всіх, просити, пропонувати, бо це потрібно нам. І за цього, а процедура для того, щоб обрати цих членів наглядової ради, потрібно утворити конкурсну комісію. І в зв'язку з цим тут ми утворюємо, така процедура, ми утворюємо комісію для того, щоб обрати. Зараз вже в нас є попередня домовленість. Попередня домовленість із представниками громадських організацій. Сергій, будь ласка, а представники депутатського корпусу передбачаються чи не передбачаються? Ні, там чітка вимога. Там громадські організації або медична, або корупційна діяльність. Тобто вони мають займатися дані сфери. Тобто вони підходять, юристи з кадрами подивилися, вони ці кандидати підходять. Плюс представники із департаменту охорони здоров'я подали, є у нас чинні відвищі. Так, тепер наглядова рада. Такий стався мінімальний склад, який необхідний для утворення наглядової ради. Це ще одна з умов для НСЗУ, для укладання договору із нашою лікарнею. Лікарні туди ніхто не цього? Ні.
Шановні колеги, є запитання. Хто за те, що дане питання взяти за основу і в цілому, прошу визначатися. Юристи ж подивилися. Так, юристи є включені. Переходимо до розгляду наступного. Переходимо до розгляду наступного питання. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення Одеської міської територіальної громади на 2025 рік та погодження про порядок надання одноразової матеріальної допомоги на 2025 рік. Доповідає Наталія Владиславовна Ковальник, начальник відділу з питань праці та соціального захисту населення Яготинської міської ради. Прошу вас. Шановні депутати, шановні присутні, прошу винести дане питання на розгляд комісії. Ми щороку поновлюємо цю програму. Дана програма направлена на підтримку наших жителів громади, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. Це матеріальна допомога. Це матеріальна допомога нашим громадянам. Заходами даної програми є матеріальна допомога надання на поховання осіб, які на момент смерті не перебували в судових відносинах. Дана сума для цих громадян 3000. Наступне, матеріальна допомога на лікування дітям з інвалідністю, які мають першу-другу групу, та онкохворим 1000 гривень. Громадяни, які потребують оперативного втручання і вартість якого перевищує 50 тисяч, розмір суми 5000. Наступне, громадяни, які потребують оперативного втручання, вартість яких перевищує 100 тисяч, сума 10 тисяч. І останнє, громадяни, які опинилися в складних життєвих обставинах, можуть бути надана їм розмір допомоги збільшений на підставі висновку окремого комісії, який буде подаватися на розгляд сесії. Практично змін не відбулося, нових. А може подати на комісію, що збільшень? Це збільшні суми. Виходячи з нашого бюджету на наступний рік, ми дозволити собі цього не можемо. Якщо депутати мають таку змогу і підтримати, то можемо. Те, що група збори, діти на голову подивилися. Що таке, що погоджено з фінансовим відділом? Безпосередньо. Людмила Васильівна, ми можемо тоді на кредит виносити на сесії і тоді приймати рішення по кредиту. Окремому висновку збільшена сума може бути, але це теж не багато. Сума на поховання не збільшується до суми. Якщо виходячи такі суми, там були занесені на наступний рік наш же кошторис. На дану програму це 300 тисяч. На кожен місяць 25 тисяч. Яку суму ми можемо зарахувати? Це виходячи тільки із нашої бюджетної спроможності. Дані суми. Буде більше суми, ми тоді будемо збільшувати. Слухайте, про те, що людина... Ні, слухайте, на поховання 3000. Ну це то тут відносно, це тут не так. Це наші здатні особи, на наприклад. Документів більше людина буде ходити збирати, ніж отримати собі. Ні, ну це тисяча, це не може такого бути. Це одне діло, що там не буде коштів, зараз треба планувати. Давайте ми Людмилу Васильовичу запросимо, хай вона пояснить. Ну, це може бути на дальній місцевості. Тут МРТ треба зробити 3000 заплатити. Ну, слухайте, ви всі прекрасно розумієте, що МРТ коштує 3000. Ну, може, чи хтось проти. На поховання. Ми ж не проти, ми ж тільки знаємо, що добавлять кошти. У моці 3000 треба заплатити за скриті, а тут поховання 3000. Ну, я... Ну, хай мінімальне зараз. Шановні колеги, ви всі були присутні, коли вам надавалися матеріали по кошторису. Ви ж бачили, там були по програмах суми. Ви ж це проголосували. От виходячи з цього. Так, то на наступний рік збільшить. На наступний рік вже не залишить тільки за вас. Це ж бачили перед цим. Подорожку. Ну, подорожку.
під звинувачення. Ні, не можна, що ми нікого не звинувачуємо. Це не звинувачення. Я прийшла в Під час доповіді начальник відділу з питань праці та соціального захисту населення Тимчинської ради. Там була сума надання допомоги онкохворим там дітям і першої другої групи одна тисяча гривень. Депутати сказали, що це мало і щоб вони зрозуміли, що така сума тисяча при такій хворобі. Добавити то можна, але це фінансувати. Просто щоб прописати в межах поскористи значно. Так, в програмі записано, але ж сумами виходячи тисячу не можна. Вони там всі сума тисяча мало. Я кажу, на тисячу засідання, я вже розумію, це тисяча. Дивіться, Валентин Михайлович, там тут є сума на поховання кредиту. Ви людина, яка тепер жила, я яка переживала, сума, це смішна сума для людина, пише бумажку буде забирати, ніж мову цю суму. Я все прекрасно розумію. Але я розказую, що треба в межах фінансових можливостей бюджету запланувати. Якщо додати сюди, треба тільки забрати. Давайте будемо говорити не тільки, де кого менше профінансувати. Значить, а ми пропишемо з комісією, що бюджетною. Ми зараз пропишемо конкретну суму. Наталя, і повинні бути на бюджету комісії теж і так. Так, давайте там будемо говорити. Ну, зараз на бюджетній комісії ми це не рішимо, тому що це бюджетна комісія не по формуванню бюджету. Давайте рішимо на місці. А як його вирішити правильно? На слідуючій сесії, мабуть, вже коли вона буде. Ми будемо бюджет, так? Я тобі кажу, на слідуючій сесії. А ми будемо 5-го будемо десь бюджет, так? Ну, ще попасть, коли державний прийнято. Тобто, тоді будемо дивитися. І дожди, державний прийнявся вчора. Проголосований. 274. 12, номер 12-300. Прийнятий бюджет. Прийнятий. Тоді подивимося, можливо, можна ще запропонувати дивитися, бо це ж. Треба тим, що ми ще побачимо, як там бюджет державний прийнявся, реальність депутації побачимо. Нам її залишили, чи забирали. Чи це ПДФО, залишили, чи забирали. Ми не знаємо, що точно, навіть загальний обсяг фінансової ресурсу бюджету. Подивимося. Все зрозуміло. Ми можемо проголосувати зараз. На наступну сесію, коли ми будемо приймати бюджет, це питання ми будемо приймати на контроль. Я тримаю. Дякую, Валентин. Спасибо за пояснення. Шановні колеги, хто за те, що далі питання взяти за основу руку, проголосувати. Наступне питання про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України на 2025 рік та положення про порядок надання грошової матеріальної допомоги захисникам та захисницям України на 2025 рік. Доповідає колега Наталія Владиславівна, начальник відділу з питань праці та соціального захисту населення Тимчинської ради. Прошу вас. Депутати, аналогічне питання. Щороку ми затверджуємо дану програму на відповідний рік. Дана програма направлена на захист і підтримку наших сімей загиблих, наших воїнів, які зачищають Україну. Заходами даної програми є компенсація поховання наших військових для ритуалу. Це від 5 000 до 12 000. Надання одноразової матеріальної допомоги дітям до 18 років, які батьки загинули або знаходяться в полоні. Сума 3 000. Владислава, трошки у вас час. Наступне. Надання матеріальної допомоги сім'ям, які загинули 30 000. Надання одноразової матеріальної допомоги хлопцям, які отримали поранення,
нам вже ж видно. Перша друга. Але це я тільки не зрозуміла оце поховання. Я ж вам. Це хлопці, які загинули і ми виплачуємо компенсацію нашій установі ритуалу. Це тому що ми платимо відповідно до округу за надані послуги. Є таке, що сама частина придбає, вже привозять, ну, на все є, є відстань від доставки до тому коливається сума від 5 до 12. Так, це ми компенсуємо на відповідно договору за надані послуги. Тоді одноразова матеріальна допомога нашим захисникам, до дня захисника та захисників. Я дуже вибачаю. Закриваємо школу медичну, вже хтось це приміщення купляє, і так далі, і так далі, і так далі. Є ще запитання до Наталії Федорівни? Треба в рішенні написати, що розглянули, що переглянути програму, внести коректування і винести на наступну сесію. Шановні колеги, хто за дане питання за основу і цілому, щоб визначати? Але за основу і цілому ви вже приймете, почекайте. Хто? На сесію рекомендуєте. Але треба внести поправки зараз, як мені прописати шансу, переглянути програму і рахувати. Так пропозиції вже пішли, ми її підтримали. Переглянути програму. Я вам кажу, я не знаю, як працювати з такими людьми, так я сьогодні почула. Це ужас. Давайте далі. Про затвердження програми поховання померлих одиноких громадян осіб без певного місця проживання, громадян від похованих, яких відмовилися рідні, знайдені непізнаних групі на території Одинської міської територіальної громади. Доповідає поверник Наталя Розбава, начальник відділу з питань праці та соціального захисту населення Одинської міської ради. Прошу вас. Це нова програма, яка направлена на врегулювання процедури поховання громадян, які не підтримані, які є одинокими. Шановні колеги, є ще запитання? Хто за те, щоб дане питання взяти за основу в цілому, чи щоб визначатися? Про затвердження структури та граничної чисельності працівників структурних підрозділів відділу культури, туризму та релігії Одинської міської ради на 2025 рік. Доповідає Шахленко Людмила Миколаївна, начальник відділу культури, туризму та релігії Одинської міської ради. Прошу вас, Людмила Миколаївна. Цього року ми затверджуємо повністю структуру з юридичною, без статусу юридичної особи. На наступний рік ми зменшуємо нашу структуру на 2,5 штатні одиниці. Це посада бухгалтера, вона у нас вакантна була. Це по 0,5 ставки секретар-друкарка, яка тягнеться ще з деяких часів в школах мистецтв. І це 0,5 ставки редактора центральної бібліотеки. А так це без змін. Ми ж оптимізацію проводили, тобто у нас там багато скорочено. Є запитання? Хто за те, що дане питання взяти за основу і цілому, прошу визначатися. Так, прийнято. Шановні колеги, всі питання порядку денного вичерпали. Дякую. Ну, запрошую завтра на сесію.